Усім привіт! Прагнете бути в курсі всіх найактуальніших концертних подій у нашому місті? Тоді ви налаштували правильний телеканал. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Артафіша» у студії Любов Ступчук, і ми починаємо. Курбаси запрошують на розколяду. Тіна Кароль їде до Львова з концертом. Грандіозне лайв-шоу готує Даха Браха. Розколядай з курбасами. Митці створили цілу програму, що об'єднає колядки та щедрівки з усієї України. Кожна композиція – це маленьке театральне дійство. І все це доповнено особливою мультимедією художника Володимира Стецьковича. Розколяда, дай Боже, курбасівський талісман на добрий початок року. Дійство відбудеться уже сьогодні у Львівській філармонії двічі – о 18 та 20.00. Зеньківчани готують моновиставу за Бруно Шульцем «Площа Святої Трійці». Так називається постановка, у центрі якої людина пограниччя поміж війнами 20-го століття. Ідучи за покликом серця, переступаючи поріг роду, вона потрапляє до етичного рубежу, де її моральний вибір зазнає нових незнайомих втілень. Переглянути моновиставу матимете нагоду 8 лютого у театрі Зеньковецької. Початок 18.00. Друга ріка у супроводі камерного оркестру. У Львові рок-гурт виконає акустичні версії пісень з нового альбому «Піраміда» та свої головні хіти. Я запалю вам шоу, так ніби перший раз. Я голий серед вас. Цей вечір не буде схожим на жоден інший. Виступатимуть музиканти у Львівській опері 10 лютого. Початок концерту – 19 година. Добре вино та файна музика гурт «Рокаш» запрошує на День Святого Валентина. Завдяки камерній атмосфері під час концерту ви зможете самі складати плейлист вечора і замовити пісні з концертного репертуару гурту, або ж просто поспілкуватись з музикантами. Закарпатський рок лунатиме 14 лютого у винарні Ковача. Початок 19.00. Вона буде вапити. Тіна Кароль приїде до Львова, аби привітати всіх з Днем закоханих і представити свою нову програму. Відверта та щира, весела та красива Тіна, як ніхто, вміє перевтілюватись у кожній своїй пісні. Улюблениця мільйонів Тіна Кароль запалить Валентинів вечір у нічному клубі та концерт арені «Малевич». Початок концерту – 19.30. Яскраві представники прогресивної важкої музики презентують альбом «Space Operation», двічі володарі звання кращого метал-гурту країни. Вони підкорили не одну тисячу слухачів пронизливою лірикою та несамовитим живим перформансом. Почути їх наживо маєте нагоду 17 лютого на території «Fest Republic». Початок – 19 година. Грандіозне лайв-шоу готує Даха Браха. Цей гурт називають музичним феноменом. Адже так філігранно і сучасно не розпоряджається українським фольклором більше ніхто. Виступи довели, що жодна концертна зала не може вмістити всіх охочих. Тому 24 лютого Даха Браха влаштує грандіозне лайв-шоу. Відбудеться дійство у Львівській опері. Початок 19.00. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику Listing.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!